Пані Оксана, доброго дня. Доброго дня. Дякую, що ви з нами. Дякую за запрошення. І я відразу почну, напевно ж, з дефініції, з терміну, бо скіфи в нас фігурують, в книг підручниках скіфи в нас фігурують в науковій літературі, але подекуди в нас зустрічаються скити, ну, зрозуміло чому, і зустрічаються сколоти. І от саме от зараз, так, на цей етап розвитку науки і археології в тім числі, як ми можемо називати оцих номадів, які мешкали в першому тисячолітті до нашої ери в Північному Причорномор'ї? Ну, я думаю, можна сміливо казати, що скіфи – це назва досить справедлива, тому що більшість античних джерел, переважна частина написана давньогрецькою мовою, вони їх називали саме так – скуфай. І, відповідно, читалося це як от скіфи, якщо перекладати на в українській транслітерації. Щодо сколотів, можна згадати, це, власне, згадує один з античних істориків Геродот, і він говорить про те, що сколоти – це, або сколотай, якщо грецькою, це самоназва цього народу. І це насправді дуже цікавий факт, це він не часто зустрічається в писемних джерелах, і переважна більшість інших авторів називають їх просто скіфами. Інколи інші автори, особливо близькосхідні, називають в тому числі народи, які жили в Причорномор'ї, наприклад, саками, або там різними іншими варіантами, ну тому що була схожа певна на вигляд матеріальна культура цих людей і, відповідно, спосіб життя. Але щодо сколотів, це дуже, власне, цікаве походження цієї «л» в слові, тому що, на думку сучасних лінгвістів або істориків з спеціалізованістю в лінгвістиці, вони вважають, що от якраз оце перехід однієї літери в іншу, він якраз був характерний для причорноморських скіфів і якраз є одним з показників, власне, виділення скіфської мови як окремої мови, яка відрізнялася в тому числі від сарматської і від інших мов. І оце от один з таких їхніх фішечок, можна так сказати. Але термін скіфи цілком справедливий. Скити, ну, прочитання ось цієї літери грецького алфавіту, воно за різними абетками, звичайно, але воно пов'язано ще й з тим, коли з'являється цей термін, тому що ці типи прочитання, вони теж в часі хронологічно корелюються. І от, власне, до появи терміну скіфи більш точним буде переклад саме цієї літери як F, ну, в нашу мову. Тобто, безперечно, краще використовувати термін скіфи, як вважаю я і як вважають більшість, я так думаю, дослідників, як археологів, так і філологів. Якщо ми говоримо про скіфів, так, ми можемо говорити про різні назви, так, але, напевно, що найбільш цікаво те, чи скіфи – це була єдина етнокультурна спільнота, така стала, монолітна, як 7-3 століття і тому подібне. Чи, знову ж таки, ми можемо говорити про певний плавильний котел, так, Північного Причорномор'я, у якому скіфи там спомішували це все дійство? Справа в тому, що досі, на жаль, дослідники в більшості, в принципі, ну, можна сказати, з різних країн, не погодилися з тим, власне, до кого використовувати цей термін остаточно. Так, існує доволі популярна теза про те, що скіфами можна називати фактично ось так те, що раніше називали скіфо-сибірським єдинством, тобто, по суті, від Дунаю і до Алтайських гір, ось всі ці народи, які, незважаючи на те, що вони фігурують в писемних джерелах під іншими назвами, але ось деякі автори їх так могли назвати колись, або саками їх називали всіх, і, відповідно, ось у нас все це скіфський світ, або навіть деякі дослідники, на сум навіть деякі європейські дослідники випускають от нещодавно, пару років тому вийшла книжка «Скіфська імперія». Ну, от, ну, тому що ось таке об'єднання, воно нібито, на їхню думку, допомагає простежувати якісь глобальні процеси. Але не всі погоджуються з цим. І якщо виходити із тези про те, що, ну, просто банально це не зафіксовано як велике державне об'єднання, ніде про це немає свідчень, на чолі якого стояв якийсь певний народ або певний правитель. Немає в нас таких даних. Тому об'єднувати все це, всі ці народи в одну, в якусь єдність, тільки на основі того, що у них там побутували якісь схожі речі, або у них був схожий спосіб життя,
в принципі, вони жили в дуже схожих умовах природних. Стосовно їхньої немонолітності, можна зазначити, що якщо говорити про ці широкі терени Євразійського степу, безперечно, про монолітність тут взагалі не йде мова. Ні з точки археологічної зору, що найлегше дослідити, ні з антропологічної точки зору, що набагато важче дослідити, ні з генетичної точки зору, а я мала на увазі спочатку антропологічну, як фізичну антропологію, ні з генетичної точки зору, тому що і, в принципі, так багато ще матеріалів не проаналізовано, хоча ось в останні буквально десь 5 років, можливо, трохи більше, виходить досить багато праць, які вивчають, власне, більше кісткові матеріали з генетичної точки зору, і ізотопи, наприклад, ну, це такі речі, які показують, чи мігрувала людина впродовж життя, чим вона харчувалася, де ці рослини росли, і, відповідно, можна так відстежити життєвий шлях. І от навіть з цієї точки зору у нас недостатньо ще даних для того, щоб от ввести якісь такі масштабні висновки про те, хто, звідки, коли. Але можна сказати, що монолітності не було навіть при Чорноморі. Це засвідчує і археологія, і ізотопний аналіз, і, власне, фізична антропологія. Ну і, звичайно, псевні джерела, тому що той самий Геродот, якого всі люблять за те, що він так багато розповів про скіфів. Він яскраво так розповів. Яскраво розповів. І завжди робив такий додаток, що мені кажуть, я не дуже вірю, але я перекажу. Ну, це дуже хороший підхід, тим паче для 5 століття до нашої ери, коли, власне, критичне мислення не було таким популярним і не вивчалося. Навіть він говорить про те, що скіфи не є монолітними, до них входять різні групи, дає їхні імена, плюс називає їхніх сусідів, які дискутуються, чи це, власне, скіфи, чи, можливо, це зовсім інші народи. Тобто про монолітність безперечно не йдеться, з археологічної точки зору можна сказати, що відстежують дослідники зміну матеріальної культури, ну, тобто тих речей, якими користувалися люди, що тут жили. І це може свідчити про певні хвилі міграції, навіть впродовж цієї історії, зокрема, от 5 столітті, коли відбувається заміна певних таких яскравих виразників цієї культури, що може свідчити про якісь додаткові міграції. Питання ad fontes, від джерел, так, звідки скіфи прийшли, так, і хто це були? Ну, власне, це питання, яке досі не вирішено, власне, серед спеціалістів, які займаються як археологічними, так і аналізом псевних джерел, так і аналізом генетичних даних. Ну, немає. Поки що у нас достатньо матеріалів для того, щоб остаточно от казати ту локацію, звідки прийшли скіфи, в який це час трапилось. А ми відстежуємо тільки якісь залишки інформації, і часто ці залишки інтерпретуються або інтерпретувалися в певний час не так точно, як хотілося б. І тому можна сказати про те, що деякі гіпотези, які висувалися ще там наприкінці 19-го, початку 20-го століття, вони вже безперечно всім відкинуті, ніхто вже не погоджується з цими питаннями. Але ось дві такі основні, які говорять про те, що ось один із варіантів – це, можливо, сформувалася скіфська культура десь на південь від Кавказьких гір. Ну, тобто, десь умовно там, принаймні, ось перші якісь зародки, власне, і мови, і частини матеріальної культури, тому що вона, звичайно, мінялася. А інша частина дослідників говорить про те, що це терени Середньої Азії, де відстежуються, в принципі, пам'ятки попередньої доби зі схожими матеріалами. Але що та гіпотеза, ну, вони є дискусійними. Звичайно, є ще і так звана автохтонна, про те, що скіфи прийшли. От, дуже популярна серед суспільства. Так. А от вони були. Власне, тут були. Та... Ну, поки що для цього теж бракує даних. Якщо говорити, наприклад, про найдавніше датування пам'яток зі звіриним стилем, звіриний стиль – це як показник, та, він такий маркер, власне, скіфської культури, то наразі у нас є дендрохронологічні дати, тобто це дати на основі аналізу деревини, які здобуті в досвідомому кургані Аржан-1, це в Алтайських горах. І, відповідно, там в вічній мерзлоті добре зберігалася деревина в окремих випадках курганах. І нібито за цими дендрохронологічними даними відносять поховання до ось 9-го навіть століття до нашої ери. Але
Є одне але. Вся матеріальна культура, там погорбоване поховання, але принаймні всі залишки, які от лишилися там, по археологічним матеріалам, їх можна от відносити, то впевнено, до 7 століття до нашої ери. У нас от є от така різниця. З чим вона пов'язана, важко сказати. Може бути дуже багато різних варіацій, чому так сталося. Плюс з теренів України, на жаль, всі давні пам'ятки, які можна віднести до 7 століття до нашої ери, досліджувалися в той час, коли відбувалось накопичення джерел, і на такі знахідки, як знайдення деревини, по суті, не зважали її, не консервували, не зберігали. Ну, і вона, в принципі, для цього потрібні були методи відповідні. Але все ж таки, якби у нас були порівняння ось рівноцінні і там, тоді б можна було вже говорити безперечно. Ось тут у нас така дата, тут така дата. А так виходить, питання лишається відкритим, і завжди ось це от відкриття нових пам'яток або аналіз старих, які ще, наприклад, не опубліковані, такі варіанти теж бувають, можливо, відкриє нам все ж таки колись, що, власне, звідки походять скіфи. Але оскільки вони не були монолітними, оскільки культура формувалася впродовж всього періоду існування, оскільки різні народи долучалися до формування цієї культури, можливо, навіть точні дати, отримані внаслідок точних методів, не переконають. Ми не зможемо порівняти первинних скіфів з першиноморськими. Так, можливо, що це не вдасться виділити, тим паче, наприклад, щодо генетики. Ось досліджуємо ми, яка там ДНК у певного народу, який от звідки походить саме його ДНК. А справа в тому, що період попередній – це доба велетенських міграцій, коли ось представники різних археологічних культур, ми, на жаль, не знаємо, як їх називали, вони мігрували на просто, ну, скажені відстані. І де гарантія, ну, до якого часу треба тягнути ось це, ось, де, щоб, ось, щоб ядро, вирішити, так. Та, що ось нарешті звідси. Ну, це досить безперспективна тема. Ну, можна просто зазначити, що ось найдавніші поки що є аржанські пам'ятки. У нас, на жаль, просто таких матеріалів немає, тому, але це не є безспірним. Це ось те, що дискутується. Ну, це вада дослідницького процесу, мабуть. Так. А в схемі такі традиційні української історії ми маємо кімерійців, маємо скіфів, маємо там ці датування. От перше питання. Кімерійці і скіфи. Це був конфлікт? Чи це був якийсь певний часовий хіатус, коли скіфи зайшли просто в північне Причорномор'я? Як це відбувалося? Можна казати, що ось я там прибічниця такої-то ідеї, і от я її відстою. Але в мене немає таких переконань, що от у всьому треба бути впевненим. Просто треба знати різні аргументи з різних точок зору і на основі них вже приблизно щось говорити. У нас є залишки поховань, які асоціюють з так званими кімерійцями. Народ, який перший народ відомий, от, власне, що проживав на теренах України. Та. Тобто найдавніші згадки, і ось, власне, ось починається умовно там писемна історія теренів України. І ось є пам'ятки, які асоціюють з цим народом. Але справа в тому, що вони, по-перше, в часі вони передують скіфам, їх ще називають передскіфськими пам'ятками, такий більш нейтральний термін. По-друге, ми не знаємо, чи генетично пов'язані вони були з скіфами, тому що існують вже дискусії, вже в 2000-х, от приблизно, можливо, в 90-х почалася дискусія з того, а чи можна взагалі кімерійців відділяти від скіфів. Ну, от, можливо, це була перша хвиля якась міграції, яка от також пов'язана якось етнічно та з пізнішими скіфами. Тому що частина матеріальної культури у них дійсно схожа. Поховальний обряд відрізняється, але є й схожі нюанси. І плюс ось цей принцип, що люди були вершниками, він з'являється у кімерійців і продовжується у скіфів. Ну, тобто є ось цей теж зв'язок. Що нам говорять писемні джерела, ну, зокрема, Геродот, звичайно, про те, що скіфи прийшли десь з-за Дону, тобто з Азії. Те, що от в античному світі називалось Азією, це було територія за Доном. От, умовно, за Танаєсом. Звідки саме, не ясно. Пов'язує він рух із цих народів, що нібито один народ, який іменувався Масагети, натиснув на скіфів. А скіфи, відповідно, через те, що ось на них відбувалися активні бойові дії, то вони вирішили, що помігрують в більш такі хороші для життя терени. І ось цими теренами вилось при Чорноморі. А тут були кімерійці. Кімерійці, власне, не змогли. Ну, там дуже поетична, трагічна історія про те, що не захотіла більшість воювати зі страшними скіфами, і через це вожді там між собою билися. Це явно епос, який, то, скоріш за все, ну, принаймні з точки зору логіки банальної, можливо, все ж таки неправда, але він з чимось пов'язаний, можливо, от з цією героїчною традицією скіфів розповідати свою історію через якусь героїку, через якісь повчання. Щось, дивіться, нас там злякалися,
І це, відповідно, перейшло вже історія грекам. Невідповідність в тому, що якщо вважати, що скіфи прийшли з-за Дону на територію Причорномор'я, де жили кімерійці, то яким чином кімерійці через Кавказькі гори від них текали в Передню Азію? Це трохи дивно виглядає, тому що, виходить, вони ніби назустріч рухалися. Що, в принципі, через Балканський півострів мали тікати вже. Ну, тобто, є ось такі нюанси, які в кожній, по суті, такі красиві версії, навіть засвідчені в писемних джерелах, які ніколи не бувають об'єктивними, як ми знаємо. Тому, ну, можна сказати, що та, от, що є такі дані, але як воно було насправді? Час появи скіфів у Північному Причорномор'ї – це 7 століття чи дискутивно? Ну, приблизно це, звичайно. Звичайно, все дискутується. Справа в тому, що це ось, власне, археологічні дані, які у нас є з археологічної культури, які у нас відмічаються. Це не лише культура скіфів, не лише поховання ось цих вершників, номадів, а і крім того, у нас є і пам'ятки осілого населення. І ось, власне, яке це населення пізніше, вже в 5 столітті, Геродот також скіфами називає. Тобто, якщо от з них рахувати, то, по ідеї, тоді раніше. Десь от 8 століття, по судячи... Коли чорноліська культура по знахідкам кераміки, це от перехідний етап між зникненням чорноліської появи передскіфської, там вже потинський період, ну там різні виділяють горизонти, але виділяють на основі датування кераміки. А кераміка – це точно можливо тільки у цивілізованих народів, де були клейма, де була якась ось ця ієрархія, де можна прям точно продатувати там ледь інколи, навіть не до року, але переважно це 10 років, можна, 10 років приблизно дає. А ліпна кераміка, яка ніким не регулювалася, звичайно, це все відносно, таблиця, звичайно. Відносно хронології. І вона завжди спирається на якісь маркери, які мають точну дату. І от в ранній період таких маркерів край мало, небагато. І ну, тобто, умовно, те, що можна зі скіфами-кочевиками пов'язати, це приблизно середина 7 століття до нашої ери, коли у нас є, зокрема, знахідки нібито трофеїв, ну, скоріш за все, трофеїв з близькосхідних походів. Це середина 7 століття, це курган, зокрема, Мелітопольський, як його називали часто в літературі, інша назва, народна назва, Лита могила. Але, знов таки, якщо рахувати, що Лита могила – це після передньоазійських походів, то за логікою переказу Геродота скіфи мали тут бути раніше. Тому що потім вони там майже 30 років були в походах і потім повернулися. Ну і повернулися з трофеями. І це знову не лягає на цю картину. І так завжди. І в цьому цікавість дослідження, тому що ти ніколи не можеш бути остаточно впевнений. А якщо ми говоримо про засяг території скіфів, я говорю про скіфів, передусім тих, що номади, так? Ми розуміємо, у нас є такий збірний образ скіфа, це воїн на коні, кочує і тому подібне. То, власне, кочові становища скіфів, так? Як можемо їх окреслити? На жаль, ніяк. У нас переважно це не зафіксовано, тому що територія активно оброблялася, земля, і оці кочовища, вони, по суті, якщо і були, вони знищені. Їхні залоці, зимівників, цього немає. Не а на цю територію теоретично можна накласти територію поширення курганів? Так, безперечно. В принципі, так і робиться. Просто, якщо порівнювати з іншим подібним за побутом народом, з тими ж самими саками, Казахстан, де степи так активно не оброблялися, у них кочовища фіксуються. У нас, на жаль, це було зруйновано. Але так, скоріш за все, ось ці відкладення курганів, в тому числі, плюс розташування їх на певних відстанях від поселенських структур, а поселенські структури з'являються і у кочових скіфів, тому що вони з часом переходять до більш веселого способу життя. Ну, тобто, не лише в лісостепу, які умовно не ось ті прям... Не зовсім скіфи. Не зовсім скіфи, але все ж таки скіфами їх називають. В археології їх називають або культури лісостопів скіфського часу, або скіфоїдні культури, ну різні. Щоб якось відділити і показати, про що саме мова йде. От. І, вірогідно, були сезонні відкочовки. Відповідно, на зиму відправлялися в... Ну, тобто, мігрували в залежності від того, щоб прогодувати худобу. Коли там трава була свіжа, і коли її не було, і плюс температура, оце все. І це, до речі, фіксується і, наскільки я пам'ятаю, затопним аналізом. Ось це зміна харчування і міграції саме північ-південь. Ну, принаймні, от останніми аналізами, які беруть із емалі зубної. А це були такі сезонні міграції? Так, сезонні. Цікаво, що от чим більше вже вийшло, ну, близько
3-4 статей з масштабними, як для таких аналізів, тому що вони доволі вартісні вибірками. Інколи це до 50 індивідів, це доволі багато. Причому індивідів одного часу, а не широкого одного покоління зробше. Ну, не плюс-мінус. Покоління складніше, але принаймні в межах 2 століть десь так. Це вже точніше. І ось вони говорять про те, що кожен індивід у цих масштабних міграцій, вони не простежили на цьому матеріалі, і кожен індивід максимально, куди він подорожував за своє життя, це прямо максимально за 200 кілометрів. Найбільше, а переважно більше-менш. Руйнує тезу про скіфів у і це навіть в статті, де більшість це спеціалісти з генетики, ну і, звичайно, археологи там теж залучені, от буквально 2021 року стаття по зітомовим аналізам, вона прям прямим текстом говорить, що це руйнує наші уявлення про те, що скіфи були намадами. Ось вам аналіз пам'яток 6-5 століття, і ми не фіксуємо таких масштабних міграцій. Принаймні, ось окремих індивідів. Це насправді дуже цікаво. А якщо ми говоримо про географію власне цих номадів, бо знаємо, що в Дніпро вони переходять, так? От наскільки глибоко на захід заходять скіфи, і наскільки глибоко на північ заходять скіфи, розрізняючи власне осіле населення і власне тих напівномадів. Складне питання. Справа в тому, що, наприклад, звіриний стиль як показник скіфів, він фіксується в Київській області. Ну, от є, наприклад, золоті знахідки під курганним насипом, але в дуже нетиповому похованні, не в похованні, характерному для скіфського ритуалу, але для скіфського ритуалу пізнішого часу. А можливо, в цей час були якісь інші нюанси. Ось це, зокрема, курган Переп'ятиха, який, до речі, відомий тим, що там в розкопках приймав участь Тарас Григорович Шевченко. Це розкопки ще 19 століття. Ось це доволі північно, це південна частина Київщини. І там вже якби є ці ось знахідки, пов'язані зі скіфською матеріальною культурою. Але антропологічно поки що зараз важко казати про... Тому що, наприклад, на захід ми знаємо, що по ідеї скіфи ходили в походи. Є ось знов таки знахідки кінської вузди, прикрас, звіриного стилю. Досить далеко це і на території Польщі, і на території Балканського півострову, і там ледь не до Центральної Європи доходять. Але... Чи можна це відносити до певних індивідів, які були, власне, етнічно скіфами, говорили скіфською мовою і принесли речі з собою, тому що це були їхні походи? Чи, можливо, це був якийсь інший шлях потрапляння цих речей? Тому що, наприклад, наконечники стріл скіфського типу, так званого, вони взагалі мають досить широку територію, але, ну... Важко пов'язувати їх саме з міграцією. Накладати так. Були статті, які були такі гіпотези про те, що ось окремі речі, які знаходили, зокрема, в відомих могильниках на Полтавщині поруч з Більським городищем, можливо, подібні типи речей існували ось десь в, ну, нехай Центральній Європі, і, можливо, щось звідти ось якийсь умовно воїн собі там здобув. Ну, ясно, яким шляхом. А потім приніс ось прямо на своє там поруч зі своїм городищем, його поховали в кургані і, відповідно, поклали ці речі. Але це поки що ось такі поодинокі знаки. Ми вже неодноразово говорили про немонолітні скіфи. Ми знаємо, що Геродот про неї говорить, розрізняє різних скіфів. Скіфів – воїнів, скіфів – царів, скіфів – орачів, скіфів – хліборобів, каліпідів. От, власне, етнокультурна ситуація там... 7, 6, 5 століттях. Як ми можемо її окреслити? І чи ми можемо як по географічних зонах якось розкласти цих різних скіфів? Спроб було просто велетенська кількість. Навіть головних ось тих так званих етнографічних карт намалювали там більше 10, точно більше десятка. Зокрема, відомий дослідник Борис Музалевський планував захищати дисертацію докторську з цієї теми етногеографія скіфії, але не встиг докторську захистити, помер. І, власне, посмертно вийшла його монографія недописана, там, де він наводить всі ці варіанти карт. Ну і справа в тому, що, не дивлячись на те, що нібито Геродот доволі докладно це все описав, по-перше, це йде мова про 5 століття, тобто не про ранній період історії скіфії, а вже про добу класичної скіфії, коли багато що змінилося. А по-друге, те, як він називає, ну, тобто, немає точних географічних прив'язок. Не всі, наприклад, річки географічно можна прив'язати до сучасних річок. Дні шляху, в яких системах їх рахувати, а якщо він там щось переплутав. І часто, ну, наприклад, те саме відоме городище, точніше, місто Гелон, яке асоціюють
полтавські, зокрема, археологи з Більським городищем, ну, це не одна з варіантів. Тут дуже багато того, що ось намагаються підтягнути під визначення Гелону, чисто тому, що немає точної прив'язки. Ну, там вказано, що так, там проживало, це було дерев'яне місто велике, там проживали Гелони, будини, і ось, ну, власне, і все. А як точно це все? Ну, а, наприклад, Геродот каже, що Скіфія мала форму чотирикутника. Ну, це важко зрозуміти по, власне, сучасній географії, та, тому що, в принципі, чотирикутник не зовсім співпадає. Можливо, тут, до речі, були щодо чотирикутника, це, скоріш за все, міфоепічна традиція, яка передалася від, власне, можливо, навіть давніших чи протоскіфських якихось об'єднань на рівні формування міфічного епосу. Можливо, цей чотирикутник, він щось значив в сфері ось, як ніби як захищена країна або щось в такому дусі. Тобто, можливо, цей чотирикутник реально не треба шукати. Але теоретично, цей чотирикутник, ми можемо включати оці племена чи людей пост чорнолізької культури? Так, безперечно. Тобто, наскільки вплив, власне, кочевиків був сильний на все землеробське населення? Дуже сильний. І існувала дискусія довгий час, ніби зараз вона більше затихла, з приводу того, чи були паритетні відносини. Ну, тобто, умовно, там була якась домовленість, ви там нас не чіпаєте, ми там вам щось виготовляємо, там, або продаємо, якщо так можна назвати в даному випадку. І ось так живемо мирно. Але справа в тому, що відбувається настільки сильне взаємодія, що, наприклад, воїни стають, лісостепові воїни стають найманцями, наприклад. Вони, ну, скоріш за все, по тому, як їх, з якою зброєю ховали, за яким обрядом. Або, можливо, це ті, які скіфи, які кочовики, які жили якийсь час на цих городищах, і потім їх ховали поруч з ними за типовим обрядом характерним. А чому ця відмінність полягає обрядів? Там виділяються за однією з робіт, це близько 14 критеріїв. Ну, умовно кажучи, це форма поховальної споруди, це використання дерева або каменю, але знову таки, це можуть бути просто локальні особливості. І тут був матеріал дерева, а тут його не було. Покладання певних речей, що може бути більше пояснено соціальною складовою, а не територією. Ну, це складно. Але те, що можна сказати, що безперечно, матеріальна культура дуже схожа, відмінності були, але от те, що їх сильно об'єднує, це, зокрема, звіриний стиль, знахідки якого трапляються на лісостепових городищах в великих кількостях. Є прямі свідоцтва того, що на цих городищах виготовляли речі у звіриному стилі. Інша справа, що це можна використати як твердження, що це на замовлення робилося. Але, ну, це вже якось гіперкритично виходить. А ці городища, вони були не для захисту від скіфів, а радше... Я завжди знаю, що ставлю дуже важкі запитання. Я думаю, залежить від ситуації і від того, що, власне, сталося з городищем. Тому що, якщо казати про те саме Більське городище, або Більське, як його можуть ще також називати, воно було надзвичайно великого розміру і, скоріш за все, ось такої захисної функції, воно, принаймні на етапі свого там серединного і кінцевого існування, вже не мало. Можливо, на початку, коли воно було меншого розміру, там була така функція. Те, що на певних городищах, особливо на Дніпрі, фіксуються сліди нападу і руйнації, хоча вони не дуже масштабні, це не так, що там прям все очевидно. Це в окремих місцях фіксується те, що там от було щось спалено, якась споруда, або там кілька споруд, або там кілька людей ось поховали в якихось ямах, ясно, що їх було насильницько вбито. А ось таких якихось прям страшних подій, що все прийшли, все спалили, знищили. Так, ну, мені здається, навіть в Київ під час монгольської навали там, в принципі, є масові поховання, є фіксація, що от верхнє місто менш жваво вже жило після того, але, ну, нижнє місто продовжувало жити. Тому, якби... І ось стосовно захисту, що, скоріш за все, можливо, городища, звичайно, слугували захистом, ну, тому що сенс стільки роботи робити просто для краси. Але це була, безперечно, не єдина функція, і зводились вони, скоріш за все, впродовж довгого часу, про що свідчить існування так званих недобудів, недобудованих городищ. Коли ось ця система валів, вона переривчаста, видно, ось можна прямо реконструювати, за яким методом там зводилися ці довгі вали навколо. Потім відкидали, потім знову зводилися. Та, і могли перебудовувати. Тобто те, що їх ремонтували, говорили про те, що, ну, воно дійсно мало якийсь сенс.
Просто питання в тому, чи захищалися вони від масштабної навали, чи банально від якихось там найближчих сусідів, які могли щось захотіти від тих, хто жив на цьому городищі. Маємо також на Північному Причорномор'ї ще одну дуже важливу складову нашої історії. Це є грецькі міста-колонії. Власне, співвідношення і взаємовідносини скіфів з греками. Ну, традиційно так в школі подається, ну, ніби торгували, греки там щось зробили на замовлення скіфів. Як це все було? Ну, це було складно, це було точно не одноформатно, в різні періоди зовсім по-різному. Безперечно, скіфи інколи нападали на грецькі колонії. Про це свідчать сліди, власне, руйнації окремих селищ. Про це свідчать навіть писемні пам'ятки. Єдине питання, що ось відомий декрет на честь Протогена, пам'ятка, яка говорить про те, що ось відкупалися ольвіополіти, знахідка в Ольвії знайдена, це Миколаївська область. І ось вони відкупалися кілька разів від якихось саїв, ну, тут питання, чи це вже сармати, чи ще скіфи. Кілька разів відкупалися, вони все приходили з Доданою, і от, власне, все одно вони напали. Ну, тобто, є свідчення і археологічні, і епіграфічні, тобто, писемні на твердих матеріалах, які говорять про те, що, безперечно, скіфи воювали, власне, проти греків. Плюс у нас є дані, що скіфів використовували, зокрема, в Боспорському війську, в місцевих локальних війнах, коли поліси між собою намагалися визначити, хто з них головний і хто, власне, буде керувати ось цим угрупованням грецького світу. І там вони активно залучали скіфів, причому в деяких випадках досить цікаво, що могли залучати їх на зразок ось тих, хто стримує військо від втечі. Що доволі цікава роль, насправді. З 20-го століття аналогія напрошується. Так, ну але безперечно, якщо ти, от умовно, ти вершник вдалий, ти вмієш воювати, у тебе поруч заможні цивілізовані люди, які між собою воюють. Ну, логічно, якщо у тебе тут немає якихось військових походів, тобі треба підзаробити, ти можеш таким чином заробити. Була мова навіть про використання скіфських от окремих найманців в якості поліціянтів навіть в Афінах, але це теж не факт, що 100% так, але, ну, принаймні, такі згадки є. Ну, тобто, взаємодія була безперечно. Розповіді, наприклад, про те, що один зі скіфських правителів перейняв грецькі звичаї у 5 столітті, коли це ще не було популярно серед скіфів, і його за це вбили. Ну, а якщо він перейняв грецькі звичаї, значить, у них було нормою заходити в грецькі поліси, там жити, якось з ними вести перемовини. Отже, взаємодія, безперечно, була ось принаймні на таких даних. От, власне, цей феномен каліпідів, еліно-скіфів, яких описує Геродот, це феномен якого часу? І чи ми можемо якось зрозуміти, ким вони були більше, елінами чи скіфами? Ну, це, звичайно, визначити, мабуть, важко. Можна згадати лише про те, що каліпідів більш-менш впевнено розміщують на території на північ від Львівського полюсу. Тобто це якраз ті самі греки, які проживали в Хорі Львівській, тобто ось в селищах. Це, власне, греки? Ну, так, греки, які, можливо, вступали в шлюби з місцевим населенням. Ну, тут питання в тому, якої статі хто був, це вже важко визначити. Ну, і плюс там фіксуються, ну, от окремі поселенські структури і майстерні для виготовлення якихось матеріалів. І ось, можливо, ця взаємодія мала ось такий характер, чисто виготовити щось для когось. Питання лише в тому, який характер був, ну, для кого, що першопочатковим було. Але, скоріш за все, що знов-таки було б не дивно. Перші поселенці, вони ж були доволі нечисельними. І, ну, не могли вони жити прям повністю ігноруючи місцеве населення. В ізоляції полі. Так, вони просто могли не вижити. І, скоріш за все, дійсно, судячи з того, що ліпний посуд знаходиться і в тій самій Ольвії в ранніх шарах, говорить про те, що з місцевим населенням вони активно контактували, можливо, навіть були відносини от характеру шлюбних. Закінчуючи тему етнографії скіфії, я не можу оминути ще одну тему. Андрофаги, з якими люди безкритично, безапеляційно, але дуже емоційно асоціюють сучасних жителів наших там за Поребриком. От питання, ми знаємо щось про андрофагів? Ну, із проб локалізації, це все ж таки, наскільки я так пригадую, це більше все ж таки на захід від Дніпра, хоча я, звичайно, можу плутати, тому що я
не дуже концентрують увагу на цьому, тому що я розумію безперспективність асоціації з певною матеріальною культурою. Ну, те, що говорять, ну, чому так асоціюють, очевидно, мабуть, через те, що там традиція поєднання, та, тобто канібалізму, по суті. Але, ну, це знов-таки, це все, ну, у Геродота описується мурахи, які видобувають золото, або грифони, які стережуть то золото, або одноокі люди, які від народження всі одноокі, або всі лисі від народження. Ну, купа казачок, насправді, які це просто була міфічна традиція, епічна традиція, яка просто розповідала про чим далі були терени, тим епічнішими були розповіді. Це не говорить про те, що, можливо, традиції канібалізму могли бути, тому що відомі знахідки, власне, поодинокі того, що, власне, і людські жертви були, безперечно. І в деяких випадках, можливо, навіть ось спеціально виготовлена ось чаша із черепу, але таких дуже небагато. І не факт, що для цього треба було людину спожити. Можливо, це був просто якийсь от, як там зі Святославом історія, ось в такому дусі. Більше констатація перемоги, ніж власне, ніж, власне, канібалізм. Дієтичні звички. Так. Ви говорили, що річ, яка певною мірою робить скіфів скіфами, це є звіриний стиль. Про нього ми також дуже багато чули, знаємо. Але детальніше, що такий звіриний стиль? І, от, власне, чи це є скіфські вироби, чи вироби, виготовлені греками на замовлення скіфів? Ну, нині досить чітко можна окреслити, принаймні, ті вироби, які відносять до так званого греко-скіфського мистецтва. Ну, переважно можна, не завжди, але можна. Принаймні, коли ми говоримо про певний набір технологій на виробі, особливо виготовлено з коштовних матеріалів, зокрема золота, такі технології нам достеменно невідомо, щоб вони були у скіфських майстрів, а у грецьких, безперечно, були, це засвідчено безліччю матеріалів. Просто, що всі виконані вони в такій стилістиці, яка характерна, власне, не для греків. Отже, це безперечно виконання або замовлення, або якісь дипломатичні дарунки, досить вартісні, які мали закріпити союз, або там, ну, якось убезпечити, власне, місцевих греків від скіфів, або, можливо, там домовитися про співпрацю у війні. Можливо, так. Це стосовно цього. Плюс греки, зокрема, в 4 столітті до нашої ери, час розквіту скіфської культури, час, коли з'являється найбільше коштовних виробів у скіфських курганах, з'являються найбільші, найграндіозніші скіфські поховальні пам'ятки. Тобто все свідчить про те, що ось життя бояло і було заможним, власне, для населення скіфського північного Причорномор'я. І ось тоді грецький стиль, ну, ось така вигляд цих зображень, він починає впливати на скіфський звіриний стиль, і він дещо змінюється. А в час до того він був доволі самобутнім, сталим, тобто набір образів практично не змінювався до впливу грецького мистецтва. І навіть можна сказати, що ось ті близькосхідні трофеї, так звані, вони також, частина з них, могла бути виготовлена на замовлення скіфів. Ну, ясно, що це була стилістика там передньоазійських майстрів, асирійських там або інших. Але все одно це було переказ з розумілим скіфом їхньої міфопії. І епічної історії. Так само, як і пізніше, вже в 4 столітті, робили греки. Вони не просто наносили красиві зображення тваринок, певних тваринок, але розповідали якусь історію цим. Тому що для скіфів це було важливо, не дивлячись на те, що вони довгий час жили ось в такому середовищі серед впливів різних народів, не тільки греків, зокрема фракійським, наприклад, фракійського мистецтва і багатьох інших. Але ось ця сталість, вона тривала. І саме завдяки цьому ось скіфський звіриний стиль є маркером, що з'являється певний набір рис. Це зображення от переважно хижаків, переважно котячих, інколи вовчих, інколи ведмежих, але їх відсотково дуже мало. Це переважно котячі хижаки, які або є самостійними персонажами, або є атакуючою стороною. Є зображення копитних, і більша частина з них – це олені, тому що олень, вірогідно, був дуже потужним символом. Ну і плюс, звичайно, коней, лосів, козлів гірських, які, до речі, не водилися в цьому регіоні, але їх також зображували, тому що вони були важливі, і сталий цей образ був. Крім того, зображували
взаємодію цих тварин між собою. Переважно це сцени нападу, шматування міфічних істот, переважно грифонів, але були просто широкий спектр дуже дивних поєднань. І інколи їх навіть не відносять в ці міфічні істоти, коли це поєднання, наприклад, рис двох копитних, які явно не належать одній істоті, але їх вважають просто, ну, це зображення копитного, це не буде поліморфна істота. Хоча теоретично це могло бути якраз і чимось таким пов'язаним з світом релігії, світом богів, ну, але це важко відзначити. Наносили ці зображення на найрізноманітніші предмети. В першу чергу традиційно їх пов'язують зі зброєю, але це далеко завжди не так. Так, звичайно, на зброю наносилися вони, і на ті частини, які було видно, от коли воїн носив їх на собі або коли бився. Але крім цього, це були ритуальні предмети, церемоніальні предмети, одяг церемоніальний прикрашався, зокрема, переважно золотими пластинами з різноманітними зображеннями, і в тому числі в звіриному стилі. Ну, але оскільки все ж таки переважають, можна так сказати, ось весь ці різні речі все ж таки в похованнях дотичних до воїнської культури або до жрецької культури, то ось є таке узагальнення, що скіфський звіриний стиль пов'язаний в першу чергу з воїнською культурою. От, власне, коли ми говоримо про скіфський звіриний стиль і просто величезну кількість сюжетів, то складається враження те, що духовна культура скіфів, вона була неабияк розвинута. І все те, що ми знаємо про Геродота, з Геродота про релігію скіфів, наскільки археологія може додати, спростувати? Бо Геродот, ну, дав, власне, якусь матрицю античну, таке враження. Так, безперечно, він так подав, що ось у скіфів є такі-то боги, і ось вони, по суті, є відповідниками наших богів. І просто він дав перелік богів, сказав, що от у скіфів існують семеро богів, і вони от співвідносяться, кожен з них, з таким-то нашим. Ну, тому що у греків був політеїзм, і кожен з богів мав якісь чіткі рамки, на що він, кого він покровительствує, кому, що він, чим займається. Хоча міфи теж різнилися насправді, але хоч якась система була. І ось він дав оцю прив'язку, від якої відштовхуються дослідники в подальших роздумах. Тому що, по суті, крім цього, ну, от, крім от переліку богів, він ще зазначає про богів, що їм приносять жертви, але найкривавіше приносять одному богу – богу війни, ім'я якого він, до речі, не називає. Тобто нам невідомо його. Скоріше за все, воно було табойованим, тобто його не можна було, якщо воно і було, існувало, що не факт, до речі. Що його не можна було називати інородцем і показувати зображення. Відміну від інших богів. Так, тому що його, вірогідно, от, ну, війна все ж таки у них була досить важливою справою в житті. І ось, можливо, його вшанування було більш так детерміноване. І саме йому, за переказами Геродота, споруджували алтарі, на яких приносили саме жертви людські. Всім іншим богам алтарів не споруджували, принаймні він про таке не говорить. І жертви були, це переважно тварини. Ну, як, в принципі, як і греки робили. Вони теж тварин приносили в жертву. Це було тоді прям нормою. Власне, ви сказали, що на думку Геродота, та й, власне, свої скіфи, основним заняттям було війна. А питання, чи війна лишень? Безперечно, ні. Вони розводили худобу. І продавали її. Якщо під терміном продавали, розуміти просто обмін, наприклад, там, тобто не обов'язково наявність грошового еквіваленту, то безперечно, так. Могли вести ось ці торгівельні операції. Єдине, що у них не було в побуті грошей практично. В деякі періоди, там, зокрема, за одного з правителів скіфського Атея карбувалася монета, їх було вкрай мало, і це була просто декларація того, що ось, дивіться, вона у мене є. Ну, це не була реальна грошова одиниця, якою всі користувалися. Тобто у них оцієї грошової системи не було. Можливо, роль грошей відігравав якийсь еквівалент. Є думки, що, наприклад, сіль могла бути таким еквівалентом або щось інше. От. Але, безперечно, господарством вони займалися. Ремесла розвивалися найрізноманітніші. Скіфські бронзоливарники – це просто, ну, це дійсно дуже вражаюче мистецько і функціонально речі, що говорить про сталу традицію. І не можна казати, що такі ці майстри жили тільки в лісостепу. І в степу, в тому числі, у нас є цьому підтвердження. В ранній період... А підтвердження осілості?
підтвердження наявності виробництва на от в різних регіонах. Зокрема, для степу це пізніший період, знов таки, тому що у нас просто метки зафіксовані чисто пізнішого періоду, а всі раніші, коли у них ще не було ось цього більш сталої осілості, скоріш за все, ну, це на мою думку, можливо, це не так, а були просто знищені. Оці стійбища, де могли фіксуватися сліди, скоріш за все, просто не дожили до нашого часу. Про що, як на мене, свідчить наявність у ранній час, тобто це 7-6 століття до нашої ери, косторізного, рогообробки, виробництва і деякі речі настільки мистецько-шедеврально виконані. Ну, тобто, видно настільки впевнену руку, не всі, звичайно, інколи бувають дуже, дуже спрощені варіанти, але в деяких випадках от ця стала традиція, вона, ти просто дивишся на виріб і розумієш, що от він підтверджує сталість традиції, прям цілу, умовно, так, як зараз кажуть, на школу. На селі не зробиш, та, на селі. Так, та, якщо я таке зробити точно не зможу. От, власне, коли ми можемо говорити про певні державотворчі тенденції, процеси в середовищі скіфів? Бо традиційно називається Атей, монета, про яку ви говорили, і подальші дії. Ну, є певні імена, перелік фактично імен скіфських правителів, і от, власне, коли з'являються ці перші згадки, і до яких їх можна прив'язати до певного періоду, плюс з'являються пам'ятки, досить великі кургани, де ховали цих нібито цих правителів, то це орієнтовно такі більш-менш об'єднавчі процеси, це кінець 5 століття до нашої ери і початок 4-го, коли ось принаймні є ознаки того, що існували дуже впливові якісь роди, на чолі яких були чоловіки, які виконували, скоріш за все, судячи з того, в чому їх ховали, з якими речами, і жрецькі функції, і правительські функції, і воїнські, це було змішано. Ну, ось приблизно в цей період. І тоді ось якби починають застосовувати термін «велика скіфія». Та. Ну, але по факту немає ось такого остаточного, принаймні у мене, впевненості, що можна навіть для там, середини 4-го говорити, що ось був єдиний правитель, йому всі підпорядковувалися і от безперечно виконували його накази. Я думаю, що такого не було. Це не було ось таке стале державне об'єднання, це було просто ситуативне об'єднання правителів окремих колективів. Царями їх називають, до речі, більше в російськомовних перекладах, тому що насправді в грецьких вони басілеї за передньосхідну традицію. Ну, тому можна, ну, басілеї – незвичний термін, тому, власне, ну, правителі, просто дивлячись того, якого регіону, меншого чи більшого. Це можна дискутувати до безкінечності, знаходити аргументи на ту чи іншу позицію, але щоб остаточно це з'ясувати, даних не вистачає. А от, власне, цей похід Дарія так відбувся в кінці 6 століття нашої ери. Чи ми можемо його археологічно прослідкувати? Бо дуже багато легендарних речей, оці легенди в підручники прикочували. Карти малюють, зі стрілочками. Так, і пам'ятаються карти, так. Існує навіть монографічне дослідження дослідника Євгена Черненка, який називається «Скіфо-перська війна». Він там проаналізував дуже багато матеріалів. Існують і пізніші аналізи в окремих статтях. Мені здається більш переконливою, як людині, що цим питанням сильно не займалася, що все ж таки більшість ось цих звитях і ось цих масштабних подій відбувалося на дуже маленькому проміжку території з дуже невеликим військом, не сотнями тисяч точно, як це описано, я маю на увазі перським військом, яке переправлялося. Можливо, частини техніки, ну, точніше тактик, які застосовували скіфи, дійсно відбувалися. Просто, скоріш за все, це ось було в дуже невизначному регіоні. Є навіть думки, ну, от приблизно це десь регіон сучасної, десь Одещини, десь отак. Не найглибоко на північ. Ні, що до Дніпра вони, скоріш за все, не заводить, дійшли. Та там так. Майже за Дніпро, ну, заводить. Різні мапи є, так. Ну, тобто, скоріш за все, події дуже перебільшені, тим паче, що потім Дарій оголосив себе переможцем взагалі, хоча, по ідеї, так не сталося. Тому більшість тут якраз це така більш красива історична вигадка. А, власне, коли ми говоримо про скіфів, як певною мірою, які творять якусь протодержаву, так, і які... Чи скіфи заглядали десь кудись далі, ніж північне причорномор'я, я говорю, захід і південь?
На Захід вже існують навіть поселенські пам'ятки. Городище, зокрема, нещодавно було відкрите, яке ось вважається продовженням, фактично найзахіднішим ось цим осередком, подібним до лісостепової культури при Чорномор'ї, ну, тобто теренів України, по суті, і трохи ще верхів'їв Дону. Це вже територія сусідньої східної держави. Для Польщі це взагалі дуже-дуже цікаво. Там амфорні матеріали є. Амфорні матеріали дають чіткі дати, дають свідчення про наявність тут якогось контакту з античним світом. Питання лише в тому, звідки той контакт відбувався. Чи це було північне Причорномор'я, чи західне Причорномор'я. Чи, ну, там дуже багато варіантів може бути. Але принаймні ось матеріальна культура подібна до лісостепової, звичайно, з варіаціями. Ось, ну, ось це якщо про сліди осілості, де, власне, закріпилися. Про походи це, звичайно, трохи далі, там, де фіксуються або поховання, або якісь випадкові знахідки, які є типово скіфськими, або спалені городища, такі теж є, зокрема, Віцина. Ну, і ось, ну, власне, отак от. Ну, що закріпилися і жили, вони ось максимально, це фактично найсхідніша частина Польщі. Ми вже говорили про і антропологію, і про генетику. Власне, цікавить антропологія, от фізично, як ми можемо креслити скіфів? Оце цікаве питання. Справа в тому, що існує така узагальнена робота з фізичної антропології. Написана вона Світланою Круц, антропологом нині покійною. І видана вона, здається, у 2003 році. Після того масштабних, власне, аналізів антропологічного матеріалу, переважно неї, до речі, краніологічний, тобто черепи проаналізовані. Після неї це були окремі статті і... Ну, те, що можна сказати загально, що скіфи були європеоїдами, якщо от з точки зору фізичної антропології. Виділявся серед них середземноморський компонент, тут характерний, це профільоване по профілю обличчя, по ширині вилиці, от всього іншого, висоті там черепної коробки. А в деяких випадках вона фіксувала наявність східних домішок, які асоціювала, можливо, з міграціями з Центральної Азії або навіть з Алтаю. Ну, але вони були незначні, в окремих групах тільки відмічалися. І переважно, наскільки я пам'ятаю, це вже було четверте, ну, можливо, кінець п'ятого століття. Але це знов-таки, ну, із тисячі-тисяч досліджених пам'яток. Це надзвичайно невеликі серії. Невелика вибірка. Так, невеликі серії, на жаль. Тому ось такі складні процеси і складність етнічна в тому, що тут було місцеве населення, яке знов-таки звідки воно прийшло, чи воно все з заходу прийшло, як міграція гальштатська, чи, можливо, це тут було місцеве населення. Чи всі скіфи зі сходу прийшли? Тому що коли відбувається зміна матеріальної культури, ну, тобто ми фіксуємо інші речі, які ми починають користуватися. Користуватися люди. Фіксуємо там якісь відмінності в житлах або в принципах будівництва. Чи завжди це означає, що змінилося населення етнічне? Це от питання, яке дуже складне. Це питання ширше, безумовно. Знову ж таки, порівнюючи писемні джерела і порівнюючи, ну, передусім Геродота з археологією. От, власне, повсякдення скіфів Геродота виглядає дуже цікаво, дуже так... я би сказав, атракційно. Власне, археологія, знову ж таки, підтверджує, не підтверджує, додає щось нове. Та, безперечно, існують певні кореляції, коли знаходять речі, які можна там пов'язати з певними звичаями, які описував Геродот. І їх доволі багато. Наприклад, дуже всіми улюблений приклад – це скіфські бані. Ну, тобто використання конопель для того, щоб для воскуріння і отримання цього ефекту. Власне, самих скіфських бань зафіксовано не було, але були зафіксовані залишки конопель, залишки кіптя від конопель в ритуальних посудинах. Тобто ось є ось ця кореляція. Мені, наприклад, персонально дуже подобається, як він описує, як скіфські жінки за собою доглядають, що вони нібито водою не миються, але змащуються ароматичними оліями, розтертою деревиною, і потім, коли це з себе змивають, стирають, то вони потім, у них дуже красива шкіра, і вони приємно пахнуть. Ну, це такий дуже цікавий звучить як опис. Рецепт. Так, як фактично, як і сучасні способи догляду за шкірою. І справа в тому, що фіксуються так звані ритуальні кам'яні блюда, на яких є сліди розтирань,
якихось, скоріш за все, ароматичних олій. Лише питання в тому, чи використовувалися вони виключно в ритуалах для того, щоб ці ось пахучі речовини потім застосувати там як для жертвопринесення або для ритуалів, пов'язаних з богами. Чи, можливо, це дійсно могли бути і побутові застосування, чому б і ні. Наприклад, про те, що скіфські жінки себе можуть припинити, підфарбовувати. Знахідки фарбників знаходяться. Це білила і рум'яна, принаймні аристократичні, ну, точніше так, заможні представниці того суспільства могли собі таке дозволити, і це знаходиться в їхніх похованнях. Власне, про поховання. Ми собі знаємо, так стало обряд поховання скіфів, описаний Геродотом і знаний археологічно. Кургани, люди, жертви і тому подібне. А чи була якась динаміка, власне, зміни поховального обряду впродовж тої скіфської тривкості в Північному Причорномор'ї? Так, так. І той обряд, який описує Геродот в 5 столітті, це дещо інший обряд порівняно з тим, що ми маємо по більшості заможних скіфських поховань, зокрема, ось цих поховань правителів або царські кургани, як їх люблять називати. Тому що за часів Геродота це переважали, власне, ями, прямі ями, такі квадратної форми. І такі, безперечно, фіксуються в заможних похованнях теж. В них могли класти як одного індивіда, чоловіка, так і парні поховання були. Тобто чоловік, можливо, його дружина або наложниця, тут же важко з'ясувати археологічно. Ну і різноманітний інвентар з ними. А в 4 столітті ускладнюється дуже сильно обряд, він може варіюватися. Ці от поховальні переходи між різними могилами можуть з'являтися взагалі сліпі ходи, які сприймали як грабіжницькі, але якщо вони не ведуть з поверхні, ну, можливо, це були якісь ось з ритуальною метою створені для того, щоб, я не знаю, духів там захопити або злих духів туди відвести. А те, що більш-менш стало, це, власне, наявність насипу, наявність заглиблених, хоча не завжди, насправді, але переважно та заглиблених поховань, просто вони могли бути ямами, могли бути катакомбами, це, по суті, ось глибока яма, потім прохід Дромос, і від нього ось така катакомба, по суті, схожа за формою на сучасні туристичні намети або, можливо, на печеру. І ось, пройшовши цей Дромос, відкладали там, власне, тіло покійного і різноманітний інвентар. Завжди запечатували, от особливо катакомби. Це могло бути запечатування просто плахами дерев'яними, каменем, а могло навіть залишками возу, на якому привезли цю людину на поховання, тобто колесами, по суті. От, наприклад, в Товстій могилі в боковому похованні зафіксовано залишки колес, якраз які перегороджували вхід, що дуже цікаво. Крім людей, ховали коней. Ну, власне, коней інколи ховали якби ритуально, тобто тільки кінську вузду і прикраси вузди, а самих коней з'їдали, скоріш за все, або ну, під час поховального ритуалу, чому б і ні. А інколи клали залишки туші коня або іншої, там вівці, ну, інших дрібних худоби, як оця так напутня їжа, тобто померлий мав її якось потім споживати в житті потайбічному. Але потім, власне, для найбільш заможних поховань були інколи досить велика кількість коней, скоріш за все, дуже ось цих породистих, які дуже цінувалися, от їх ритуально вбити і поховати в окремих могилах, які супроводжували навіть так звані конюхи, тобто люди, яких спеціально для цього принесли фактично в жертву, щоб вони були супроводом у цих коней для свого правителя. Але це випадки, звичайно, найзаможніших поховань, і це вже приблизно от середина 4 століття до нашої ери. Коли ми говоримо про занепад скіфії, ми говоримо однозначно про 3 століття і говоримо про певний каталізатор, начебто так, сарматів, які прийшли і скіфів чи прогнали, чи витіснили. Часом ще говорять і про кліматичні умови, то посуха, малоресурсної зони і скіфи, ну, якось так самі по собі заникають. От, власне, що трапилося в 3 столітті до нашої ери? Ну, по-перше, не зовсім третьому, а це ближче до кінця 4 століття. Існують навіть радикальні думки, що вся остання чверть 4 століття – це, по суті, вже ось ця порожнеча, коли, по суті, Придніпров'я, ну, цей регіон, де найбільше скіфських поховальних пам'яток, він фактично спорожнілим стає, і все населення або переселяється в так звані малі скіфі, тобто це на Дністер, це на самий-самий вустя Дніпра і в Крим, де вони формують, власне, вже матеріальну культуру пізніх скіфів.
тобто етнічно, в принципі, належних до попередників, які дуже сильно змінили свій побут, елінізувалися, змішалися з місцевим грецьким населенням, але були помітними в історії ще досить довгий час, співіснували з сарматами, тобто вони не прям не вимерли всі, нічого такого катастрофічного не сталося. А щодо того, що цим каталізатором стали сармати, тут питання. Справа в тому, що оця от, якщо казати про ось цей проміжок часу, коли, по суті, зникають найзаможніші скіфські поховання, і практично і бідні теж, але ще не з'являються сарматські, він з часом от не зменшується на основі ще новіших відкриттів, а тільки збільшується на основі передатування там матеріалів. І от, по суті, вже мова йде, що, можливо, кінець четвертого вже немає в степу такої кількості пам'яток, що вказує більше на ось цю ідею, що відбулось якесь масштабне екологічне лихо. Одна з версій, що скіфів стало так багато, от їх настільки багато стало, якби не лише людей їхньої худоби, що вони самі призвели до екологічної катастрофи. Що ось це призвело до того, що худобі не було що їсти, фактично виснажили землю, ну не землю, а трав'яний ресурс. А це вплинуло на життя людей, а плюс, можливо, додалося якесь екологічне лихо, там, типу посухи або похолодання. І це все склалося одне на одне і призвело до того, що ось це населення просто почало відселятися і змінювати спосіб життя. Сармати фіксуються, так, але просто дещо пізніше. От, власне, ви сказали, що частина скіфів, вони мігрували на південь, мала скіфія і тому подібне. А де решта скіфів ділася, і чи ми можемо простежити їхні сліди, впливи там сарматських пам'ятках? Так, так. Їх називають пізніми скіфами просто. Вони співіснують сарматами. Їх дуже часто важко відрізнити від сарматів, тому що вони змінюють поховальний обряд, підлаштовуються під сарматів. І є якісь риси характерні для попередньої культури, власне, скіфської кочової. Ну, там окремі речі, які побутували у них, продовжують побутувати. Але, в принципі, оцей загальне враження від цієї матеріальної культури, воно сильно міняється з приходом сарматів. Але ось те, що, власне, по датуванням сарматських пам'яток, переважно, до речі, не заможних, а от, власне, рядових, тому що заможних не так багато, в принципі, відомо. І ті, які є, вони дуже, дуже широкі дати мають, тому що у них там набір інвентаря, ну, таке враження, що вони дуже довго користувалися своїми цими предметами, і це дуже збиває, власне, дослідників, як датувати. Тобто там інколи розбіжності 200 років – це прям спокійно. Що для кого класу поховань дуже дивно звучить, але що є, то є. І ось по масовим цим матеріалам сарматським, ну, от, починаючи з 2 століття до нашої ери, проживаються і пізні скіфи, і сармати на одних городищах по низі Дніпра, ховаються їх на одних могильниках. Фактично це відбулася така, як об'єднання цих народів. Скоріш за все, схожі у них мови були, тобто вони могли порозумітися. Ну, чисельність зменшилася, тому що частина населення мігрувала, і, вірогідно, велика частина. Так, щоб там всі вимерли, ну немає у нас таких масових поховань. Так. Ну, принаймні, поки що немає. Можливо, колись щось, якісь дані змінять. От, власне, сучасна російсько-українська війна, так, вона оголила увагу, напевно, що і залізла на речей щодо скіфської спадщини на території України. Власне, якщо ми говоримо про скіфські пам'ятки, розкопки скіфських курганів, трапляється думка, що дуже багато цих речей робили, власне, російські археологи чи радянські, і дуже багато цих речей зараз є в російських музеях. От я розумію, що дуже важко підрахувати, але там моновідсотково. Що є в нас, а що є в них? Важко, безперечно. Справа в тому, що частина речей, які були вивезені в Росію, вони потім поверталися з Радянського Союзу. Це знахідки з 5 курганів. І в Другу світову війну вони вважаються втраченими. Що, в принципі, можливо, так, можливо, ні, тому що там історія з евакуацією з Харкова цих речей, куди вони були передані паритетною комісією, дуже якась дивна. І з тим, як ці речі потім, ну, тобто, там якісь речі мали зберегтися, просто не зрозуміло, куди їх відправили. Тобто, це впливає на підрахунок умовний, що частина речей просто в підвішеному стані, чи вони зруйновані, чи, можливо, вони в якихось запасниках під грифом секретно, що не можна виключати. Можна згадати про те, що
власне, зали ну, найвідомішого, та, Ермітажу, найвідомішого зібрання речей, власне, з теренів України. А зали, власне, при Чорному морі, це ж не лише скіфи, це ж і антична Ольвія з шикарними предметами. Всі, фактично, найзаможніші поховання ольвійські, найкрутіші зразки як ювелірної роботи, так і гончарної роботи, вони зберігаються не в Україні. Тобто не лише от скіфські пам'ятки були вивезені в великих масштабах. Припадало це вивезення на роботу імператорської археологічної комісії, яка переважно почала фінансувати ці розкопки, і за тим законодавством нібито це було нормально щось. Найцінніші, найцікавіші. Ну, фактично все віддавалось на розсуд археологічної комісії або імператора, і вони вже розподіляли, що куди піти. І інколи навіть, що доволі абсурдно з точки зору сучасного дослідження, речі з одного комплексу могли розділятися і знаходитися ну, в місцевих музеях, лишатися, або там в Київській вже заснований, а наприкінці 19-го, фактично на початку 20-го століття, відкритий в 22-му році. Туди частина знахідок. Але переважно речі Київського історичного музею наповнювалися, власне, зусиллями місцевих меценатів, археологів, а не, власне, працівників з Російської імперії. Зараз Україну як державу так дуже сильно критикують за таке, я би сказав, не надто шанобливе ставлення до археологічної спадщини, культурної спадщини. І оцей кейс скіфського золота, так? Що вона може сказати? Це ви про колекцію, яка була затримана на одній з виставок там музею Ларда Пірсона. Ну, Україна тут відстоює свої інтереси досить активно. Наскільки я знаю, погодилася з тим, що після рішення суду, воно на користь України, вона оплатить утримання цієї колекції, що свідчить про те, що Україна бореться за свої пам'ятки, принаймні в цьому випадку. Ну і судячи з усього, просто що зараз час такий, щоб повертати ці речі, можливо, і не так безпечно в Україну, ну це вже на розсуд перемовин між сторонами. Прецедент неприємний, але ну, таких фактично це, наскільки я знаю, не так багато було в історії, коли починалися війни і просто розгублювала сторона, яка прийняла. Що робити далі? Так. А от, власне, якщо говорити на більш такому внутрішньому рівні ринку, умовно кажучи, ось всі історії про грабежі курганів, про участь мало не кримінальних кіл таких нелегальних розкопках. Ну, зрозуміло, скіфи, золото, це все манить і тому подібне. От наскільки ці випадки були частими і наскільки, ну, я не знаю, держава, наукове середовище може врятувати ту культурну спадщину? Маємо ще й війну, яка це все нищить. От що нам лишиться за рік-два? Важко сказати. Ясно одне, що це дуже сильно негативно вплине на пам'ятки, особливо ну, от, на пам'ятки, які знаходяться в зоні бойових дій. Це переважно висоти, так? Так, переважно висоти, а кургани, якщо високі, їх не так багато лишилося, ну, от найвищих, а переважна більшість їх використовують, звичайно, як опорні пункти, з яких легше воювати. А що говорити про ґрунтові могильники, які не фіксуються і можуть бути понищені окопами? Що говорити про ритвини від авіабомб, які фактично зносять все підряд? Що говорити про музеї, які грабують і фактично вивозять невідому напрямку, невідомо хто і як це потім, у кого це просто намагатися? Де це шукати, так? Так, якщо це вивезено на територію Криму, невідомо ким, наприклад, або в Росії, але ж знов таки, куди саме? І це все потім знайти. А оскільки далеко не всі музеї навіть мають ось ці книги збережені обліку, це страшне питання, яке, на жаль, його вирішення після перемоги займе дуже-дуже багато часу, але однозначно це буде масштабним, ну, це яке відбувається руйнуванням нашої спадщини, причому незворотнім. Це те, що не можна відновити. Якщо умовно архітектурну пам'ятку можна відтворити на основі існуючих фотографій, то археологічну пам'ятку ти не відтвориш. Ну, це неможливо. Бо контекст вже знищений, і ти вже не знаєш, що, де і як. Пані Оксана, будемо сподіватися, що от, власне однією з складових нашої перемоги так буде ця і культурницька сфера, ця сфера тих артефактів, тієї археологічної спадщини,
яку ми мусимо врятувати, оті залишки, які є, і мусимо правильно, добре інтерпретувати. І я думаю, що наш гранд-наратив, я завжди про нього говорю, який нам в школі викладається про скіфів, він наповниться новими даними, даними цікавими, даними несподіваними. Власне, про те, що ми сьогодні говорили, бо скіфи в нас на шкільних підручниках постають одними, а в нашій розмові вони постали іншими. Дякую вам. Дякую вам дуже. Пані Оксано, який історичний міф, на вашу думку, найбільше шкодить сучасній Україні? Можливо, про те, що українці якісь не такі, якісь погані від природи своєї, і ось ця меншовартість. Ну, зокрема, про питання про те, як грабують пам'ятки, та ось ці скарбошукачі. Ну, це ж насправді проблема у багатьох народів існує, і у тих, у яких дуже тривала антична традиція, там або там єгипетська традиція. Ну, це характерно для багатьох народів. І не треба ось вважати, що це є ознакою того, що ми якісь не такі. Ну, це от чисто на прикладі археології. І мені здається, що у всіх сферах життя ось це наше ставлення до себе, не цінування себе за те, яким ми є, і знаходження ось тільки негативних моментів і підкреслення їх, самокопання, ось це, воно безперечно корисне, але ставити його на вершину нездорово. Нездорово. А яка ключова подія, яка змінила хід української історії? Ну, я думаю, що нинішня війна. Ну, от війна, причому починаючи з 2014 року, не з вторгнення. Саме тоді почалося ось це нарешті розуміння того, що для нас, що ми є колонією і були довгий час колонією, і тільки зараз нарешті можемо звільнитися від цього статусу. А хто з українців відіграв важливу роль в нашому минулому, але про нього ми або мало знаємо, або геть нічого не знаємо? Я думаю, таких українців дуже багато. Я для себе зараз відкриваю просто літераторів, які писали такі речі в такий незвичний час про Київ 20-го століття, початку 20-го століття, Київ україномовний, з елітою, яка розмовляє українською мовою, яка намагається дізнатися про свою історію. Я навчаючись в школі в 90-х роках я всього цього не вивчала. І таких людей багато, і кожна людина – це, по суті, скарб. Тому я б не могла виділити таку одну особистість. Я просто не знаю із такої кількості, кого вибрати. І головне, як на мене, зараз намагатися. Багато людей говорять, я вивчив це в школі, і от так воно і буде для мене. А як на мене, це не той шлях. Треба продовжувати вивчати, тим паче знаючи, що у нас було продовження ось цієї колоніального шовіністського наративу навіть в незалежній Україні. В тім числі в шкільній освіті. Так. Продовжіть, будь ласка, фразу «Історія важлива тому, що…» Мені, як археологу, насправді, раніше було очевидно про те, що вона нас чомусь навчає. Зараз мені це вже не очевидно. Тому можливо, що вона дає надію на те, що колись, якісь періоди часу, у нас буде все добре. Тому що такі прецеденти були. Можливо, тому. До власне, про добре. За Володимиром Виниченком української історії неможливо читати без брому. От наскільки стереотип нації жертви визначає нас зараз, у цьому сьогоденні війни? Зараз, я думаю, це якраз відбулося масштабне переосмислення як самими українцями цього стереотипу, так і, власне, практично всіма іноземцями. Судячи з того, яка підтримка йде з різних сторін і оця реакція, ми не очікували. Ну, звичайно, ви не очікували, тому що весь час вам нав'язували, що ми якісь недолугі, не такі, і взагалі нічого не вміємо. Ну і самі ми в це вірили певний час, багато людей вірило в це. Тому так жартували, без брому неможливо читати. Ну, насправді це просто ракурс подачі і підсвідчення того, лише негативу, лише якоїсь програшів або підступи, що є, в принципі, в історії багатьох народів. Так.